Міжрегіональні збори з начальниками слідчих ізоляторів Державної кримінально-виконавчої служби України відбулись на базі державної установи «Житомирська установа виконання покарань номер 8». Учасникам зборів показали умови утримання ув'язнених та поділилися досвідом роботи слідчих ізоляторів. Корпус, де утримуються неповнолітні жінки. В свій час, взагалі, цей корпус – це був територія прилеглої установи. Там якісь вони 90-ті роки, я ще не пам'ятаю, вони нам його віддали. Ну і в цьому корпусі, так як у нас зараз невеликий наплив жінок і неповнолітніх, ми в них забрали половину першого поверху і зробили кімнати довгострокових побачень для засуджених до довічного позбавлення волі. Тобто самі засуджені в нас знаходяться на іншій стороні установи, їх необхідно було конвоювання, щоб вони по вулиці не ходили, це були всі зроблені переходи. Тобто їх з корпуса приводять, от вони їх сюди спускають, тут закрито, само собою зрозуміло. І у нас на сьогоднішній день 4 кімнати довгострокових побачень, 3 вже введені в дію, одна кімната знаходиться під ремонтом. Тривалі побачення, які надаються для засуджених до довічного позбавлення волі. У нас тут діючі всі кімнати. Зробили тут прекрасно, і згідно норм чин законодавства надаються їм раз в 2 місяці побачення з рідними та близькими. Приїжджають з дітьми, відпочивають. Без будь-яких обмежень. Я умови прекрасні, тому всі задоволені. Раніше по законодавству було раз в 3 місяці, це 4 рази в рік. Зараз зміна до норм чинного законодавства, значить, раз у 2 місяці. Іде приготування безпосередньо вже їжі. Перша, друга страва, соуси, котли. Є котломірами, замірюється на кількість людей. Скільки людей, стільки готується страв. У нас 5 норм є. Це для засуджених, які утримуються покамерно, працюють. Для засуджених, які утримуються покамерно, не працюють. Для слідчо заарештованих. І є ще дієтичні норми. 8В, 8В у нас – це там туб захворювання, онкозахворювання. То їм окремо готується також їжа. Тобто на кожну норму розробляється меню-розкладка і згідно неї видається на поверхи. Спеціальна комісія складається з 11 чоловік. 5 – це працівники державних установ, міської ради, Богунської, Корольовської, а 6 – це у нас громадські активісти, представники благодійних організацій. Комісія працює вже 4 роки, дуже плідно працює із установою. Хочу сказати, що ми не тільки виконуємо свої безпосередні обов'язки спостережної комісії, а ще і здійснюємо періодично перевірку умов утримання засуджених і тих людей, позбавлених волі. Ми були останній раз робили такий обхід, це було десь в лютому місяці. І те, що я зараз побачила, особливо цей корпус, то мене, звичайно, дуже вразило. Бачив цю установу неодноразово, є певні зміни. Дуже сподобалось, як приведена до ладу КПП, як приведена до ладу кімната зберігання зброї. Велика робота проведена щодо створення. Взагалі була відсутня контрольно-слідова смуга та відсутній вихід варти во внутрішню заборонену зону. Створена з нуля, зроблена дуже гарно, дуже якісно. Ну і в подальшому бачимо, що колектив працеспроможний, в подальшому чекаємо певних результатів вже від тієї команди, яка працює в цій установі. Також учасникам зборів продемонстрували роботу кінологічної служби, курс загального дресирування та затримання правопорушника. Ця собака, вона в нас в минулому році в міжрегіональному управлінні 4 місце зайняла по слідовій роботі. Якщо десь в неї, можливо, десь недостатньо злоби, але в слідовій роботі ця собака в нашому МРУ, вона, можна сказати, одна із кращих. Курс загального дресирування і затримання правопорушника. Рядом. Лежать! Стоять! Сидеть! Команда!
Ребята. Место. Валентина Дорош, Ніна Томчук, телеканал СК1.